Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 4 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. З 4 до 15 лютого з 8 до 17 години у Хмельницькому проводитимуть роботи з омолодження дерев на вулиці Тернопільській від вулиці Молодіжної до зупинки Катіон. Про це повідомляють у комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. На період робіт буде знеструмлена зазначена ділянка дороги і змінено рух транспорту, а тролейбуси на даному відрізку дороги тимчасово не курсуватимуть. Розвертатимуться тролейбуси в напрямку центра міста через вулиці Тернопільська, Молодіжна та Інститутська. Тролейбусні маршрути номер 7 та 11 розвертатимуться у напрямку центра міста через Львівське шосе Тернопільською. На період робіт кількість транспорту на автобусному маршруті номер 52 збільшиться. Персональну виставку 11-річної кам'янчанки Богдани Ільєвої розгорнули в виставковій залі на вулиці Соборній Кам'янця Подільського. Експозиція містить 56 робіт. Це гобелени, виконані в техніці вибивання голкою, витинанки, штукатурний живопис, картини з яєчної шкаралупи, художня фотографія. Тетяна Білус, викладач Богдани Ільєвої з школи мистецтв, повідомляє, учениця працює в різних техніках і в кожній має успіхи. Мама Богдани, Тетяна Ільєва, каже, в минулому році дівчинка брала участь у 8 всеукраїнських творчих конкурсах та в понад 10 виставках. Найвищою нагородою Богдана називає гран-прі на останньому конкурсі «Кришталева зірка». До художньої виставки в Києві «Барви світу» готується кам'янецька художниця, методист будинку школяра Юлія Степанюк. Вона повідомила, виставка відбудеться за сприяння Всеукраїнської громадської організації «Барви життя» і на запрошення посольства Словакії в Україні. Експонуватимуть живопис чи роботи ужитково-декоративного мистецтва, де зображені словацькі пейзажі. Ткаля підготувала два гобелени, один із них над Дунаєм ви зараз можете бачити, та ще один гобелен «Лемківська церква» пройшли відбір і майстриню запросили на виставку. Зараз художниця завершує третій гобелен, на якому зображує словацьке місто Бардайов, де побувала 2 роки тому. За словами Юлії Степанюк, місто багате на архітектурні пам'ятки і визнане спадщиною ЮНЕСКО. Виставка розгорнеться 1 березня в Києві та триватиме до 11 числа. 42 спортсмени з Хмельницького та Кам'янця-Подільського змагалися на чемпіонаті області зі змішаних єдиноборств. До участі запрошувалися юнаки до 18 років. Вагових категорій було 16, в кожній максимум 5 спортсменів. Бої відбувалися за олімпійською і коловою системами. Більше дивіться в сюжеті. Перший бій чемпіонату області в вазі 27 кілограмів поміж одноклубниками з Хмельницького Артемом Швецем та Михайлом Степанюком. У другому раунді за хвилину больовим прийомом перемогу здобуває 9-річний Артем Швець. В принципі, я не хотів свого друга бити, але прийшлося, що в нас такий раунд став. Я застосував підножку і двойку, потім речах локтя і перемога. У змішаних єдиноборствах спортсмени застосовують ударну і борцівську техніку. Дозволені больові прийоми, заборонені задушливі. Для учасників до 14 років є 2 раунди по 2 хвилини. Для учасників 16-17 років – це 2 раунди по 3 хвилини. У разі нічиєї призначається додатковий раунд. І для 18-річних учасників – це 3 раунди по 3 хвилини. Прийоми у стійці та партері, больові та задушливі прийоми в партері, також у стійці. Але є обмеження, ця категорія вікова, яка зараз змагається, 10-11 та 12-13 років, вони задушливих прийомів не проводять взагалі. А больові лише найпоширеніші – це важі руки та на ахілесове сухожилля больові прийоми, які є найбільш безпечнішими для починаючих бійців. У поєдинку у вазі 33 кілограми поміж хмельничанами Даніїлом Нечаєвим та Романом Сальо за хвилину 8 секунд технічним нокаутом перемагає Даніїл Нечаєв. У мене просто така тактика, коли противник на мене нападає, я йому застосовую удари в голову. І так виходить, він стає в депресію і я на нього починаю атакувати. Все, побіда. Спортсмен каже, таку тактику з нанесення серії ударів голову випробував на собі. Ну, дуже так ні, але все одно больно, так. Да. Головний суддя Вадим Подрушняк каже, до повноконтактних боїв в змішаних єдиноборствах спортсменів готують від початку, бо ММА передбачаються тільки такі двобої. Змагання змішаних єдиноборств
включені до офіційного виду змагань, це не є бої без правил. Чітко регламентовані є обмеження. Це, ну, скажімо, не жорстокий, але досить жорсткий вид спорту, тому не кожен, хто займається будь-яким єдиноборством, боєць може себе спробувати в цьому виді контактних єдиноборств. Кам'янець-Подільський. На цих змаганнях представляють 8 спортсменів. Один із кам'янецьких тренерів каже, клуб відвідують близько 40 юнаків. Це сильним тілом і духом. Тут бійці такі знаходяться, що кожен не буде. Звісно, що є трошки слабші, але я б сказав, що всі однозначно ходять і так же само десь орієнтовно до 40 бійців маємо. Обласні змагання – етап підготовки та відбір до чемпіонату України. У юнаків ці змагання заплановані в Київській області на 22-24 лютого. В дітей – на березень у Луцьку. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля-Центр». Зараз на каналі «Поділля-Центр» на вас чекає ранкова програма, а ми з вами зустрінемося о 8:30.